Вітання усім, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо нашу кампанію у грі Empire Total War. У минулій серії нам оголосили війну, чи то пак нашим союзникам оголосили війну. Ми зібрали доволі непогану армію, дуже-дуже непогану армію, фулл стак, купа лінійної піхоти. Зі слабких тут фактично тільки два підрозділи слабких, це регулярне ополчення і пікінери. А у ворога буде куди гірший стан справ. І я думаю, ми в цій серії Амстердам візьмемо штурмом, беремо наші війська і відправляємо їх сюди. Ось так от. Ми можемо вимагати капітуляції, ну вони, звісно, не погодяться на капітуляцію. Ось, я забув, тут ополчення, міське ополчення бере участь у боях, а не ось регулярне ополчення. Ось, по 60 бійців. Кожного. Тобто їхня армія дуже слабенька буде, тим паче ми будемо з артилерії розстрілювати їхні стіни. Давайте ми поки що візьмемо осаду. В них слабкі укріплення, сильніші укріплення виглядають, у нас взагалі немає укріплень. Тут ще ніхто не має сильніших укріплень. А єдиний мінус того, що ми візьмемо Амстердам так швидко, вони не зможуть побудувати тут свою унікальну будівлю. В кожної нації тут є унікальна будівля 7-го чи якогось там, чи 8-го рангу, яка дає унікальні бонуси. Ну, що ж зробиш, як є, так є. На жаль, нам вона не світить. Її отримати. Так, у нас ще є проблеми в Африці, в Америці. Їх ми зараз будемо вирішувати. Беремо наш флот. Тут, до речі, ось найнятий був ось цей індієць корабель. Його ми відправляємо окремо. Давайте сюди, в Ост-Індійську. В регіон Океанії. Там він буде нам збирати дохід, вести торгівлю заморськими різними товарами. Ми можемо блоканути порт. Ворожий флот мало ймовірно, що піде в атаку, тим паче це флейт. В нас є флейт, я кораблі відремонтував після минулого відео, щоб ми мали повністю боєздатний флот. Так, ще у нас тут є, будувалися будівлі деякі. І у нас тут будуються теж будівлі в Квебеку, Нова Франція, щоб ми тут могли наймати нормальні війська. Зараз ми, мабуть, розіб'ємо ось цих от чуваків. Так, у нас є дві піхоти стріляючі, в них стрільці, але мінус в тому, що ми їх тупо в лісі не побачимо. Слідопити, хоча, можливо, слідопити нам і допоможуть в тому. А ось ця армія спробує з тила нас обійти. Печально це все. Так, вербуємо тут ще загін. Я найняв ось цих от піхотинців індійських з сокирами. Ну давайте ми спочатку винесемо ірокезів, мабуть. Кавалерію назад і слідопити ідуть вперід. Так, ми їх бачимо, вони дуже далеко, і вони, скоріш за все, будуть йти на нас. Це дуже добре. Так, де там лінія вогню нашої артилерії? А, вже є. Вже стріляє по ворожій кавалерії. Ще відмінна риса цієї гри, що тут можна займати ось ці от будівлі. Не всі, правда, ось. Склад можна зайняти, ратушу мало б можна було... Чомусь не можна зайняти, не знаю чому. Коротше, багато будівель можна зайняти. Таким чином можна убезпечити себе від того, що ворог буде відкрито розносити твої війська. Так, генерала ми бачимо. Тактика виснаження. Ну, до речі, тут генерали картонні, просто картонні. Нам би склад зайняти. Було би ідеально. Давайте спробуємо зайняти склад. Чому? Якось коли віддаляєшся, дуже така, не дуже графіка. Ми, сподіваюся, зможемо звідси обстрілювати. Так, вони попадають в зону обстрілу. Ось наша армія, наші бійці зайшли, займають ось позиції біля вікон. Тут зараз вікна будуть вибиті і вони почнуть стрільбу. Ось там стоять запасні, які можуть гинути, коли ворог буде обстрілювати. І що? Так, будівля захоплена. На жаль, ворог задалеко.
Ну що, тоді будемо виходити вперед. Давайте сюди йти. Треба йти до ворога, тому що ми атакуємо, а відповідно нам потрібно ворога знищити до того, як завершиться час, бо якщо час завершиться швидше, ми програємо. Ну, зате в нас тут є спостережний пункт, який не дозволить ворожим стрільцям атакувати нас неочікувано. Зараз ми наше ополчення сюди от розмістимо, і вони почнуть стріляти по них. Оця от перешкода буде дуже корисною нам, тому що кавалерія не зможе з наскоку нас розбити. Їм доведеться перестрибувати це все, а це дуже часто гальмує їх. Так. Тут, до речі, дуже класно виглядають, як вони переміщаються через це все. Піхота перестрибує. Хоп-хоп. Цікаво, що з графікою? Чому вона не... Так, тепер треба виставитися таким чином, щоб вони прикривали один одного. Оцих ополченців треба ставити максимально довгими шеренгами. Тільки в такому випадку вони ефективні, тому що вони не стріляють лініями, вони стріляють тільки ті, стріляють, хто стоїть перший. І максимально довга шеренга – це єдиний ефективний стрій для них у будь-якому етапі гри. Так, підходимо ось сюди, щоб так от стати. Позаду станемо ось цими. Не вистачило. Ви не закриваєте, ви ось так, поки не стріляти. Ауч! Ось ті, падли. Тут є лучники ворожі. Так, кавалерія йде. Ну, ми як вб'ємо генерала, бойовий дух ворога, звісно ж, просяде. Скільки ми втратили? Ми втратили 4. Ось сюди, давай. Ось так. Бігом. І в них, здається, дальність стрільби вища, ніж в наших гвинтівок. А скільки там було? Так, ви стріляєте? Ви по тих стріляєте. В теорії ми можемо вдаритись. Там, до речі, ось ці наші теж мали б стріляти. Так, виходимо. Виходимо сюди і стаємо ось так от. Щоб стріляти у фланг. Так, кавалерія ворога. Пацани втікають. Ось цих можна розбити кавалерією. Так, ви ховайтеся ось тут. Тут просто їх аж двоє, два загони. Ось тут можна ось так от сховати, щоб їх важче було розстрілювати. Вогонь. Є. Пацани, вертайтесь до бою. Піхоту можна кидати в бій. Ті молодці. Кидаємо генерала в наступ. А тільки його нам треба кинути ось так от в наступ зі спини. Так, зараз наші хлопці-списоносці мають цих рознести. Тим паче тут у фланг нам стріляють. Дуже успішно стріляють, до речі, ніхто не помер з них. 35 і 38, дуже добре. Давайте, що ви там застрягли? Ти стріляй по особистій охороні вождя. Мінус один. Все, генерал вбитий. Дуже картонні тут війська. Особиста охорона. Ну, генерал дуже картонний, коротше. Так, переключитись режиму.
Якби в нас був штик, наші би зараз примкнули штики і пішли в рукопашну зі штиками, а так... Будемо битися як можемо. Так, в атаку добиваємо цих. В нас friendly fire трішки, але нічого не зробиш. Так, ви давайте нас доганяйте цих. Ці нехай стріляють, їх треба добити. І цих ми добиваємо. Фух! Ледь не розбили нас. Ні, продовжити, треба їх добити максимально. Максимально добити, щоб їх залишилося як можна менше. Тому що вони відновляться і спробують нас атакувати ще раз. Якщо ми їх не доб'ємо, так, все, мінус загін. Ну, правда, лише мінус один, ну, хоч так. Ледь не зазнали поразки, ну, у нас ополчення дуже слабеньке. Ми прокачали генерала, втратили 126, вони втратили 175. У них 50 бійців лише не залишилося. Армія повпердолила десь туди. Там ще є один загін їхній. А, навіть не, не один, один-один. Там індійські воїни, лучники і генерал. Генерал, правда, новий в них мав би бути. Хоча генерали зазвичай не відновлюються. Це може бути просто кавалерія. Надійний генерал і хоробрий солдат. І ми своїх пацанів... Ага, ми не можемо. Ми знаєте, що зробимо? Ми тут от їх розмістимо. Перед переправою. І ось так от. Оп, і найм військ зробимо. Ага, ми не можемо тут. Тому що я тут наймаю війська. Я можу звідси взяти загін, який тут є. І приєднати сюди. Ось так, є. Так, добре, ми їх розбили. Дуже добре. Тут я навербував ще дві... Регулярні, дві нерегулярні піхоти. Ось так от ще робимо. І переходимо в Європу. Я, до речі, думаю, це варто робити, штурмувати варто на наступний хід. У нас якраз завершиться дослідження багнетів, і ми зможемо при штурмі в рукопашну їх рознести просто-напросто. Багнети, є мінус багнетів того, що якщо ти їх приштиковуєш до гвинтівок, уже все, стріляти не можна. А вультштик краще, тому що можна вести стрільбу з ним. Потім є штик-ніж. Повзводна стрільба таке собі, краще шеренгами стрільба. Бойовий порядок каречка, і десь тут має бути стрільба шеренгами. А може вони і так стріляють шеренгами, треба перевірити. Добре, кінчаємо хід, чекаємо, що буде робити супротивник. Так, є, військова технологія, багнети. Чудово, побудована шахта. Новий наслідник, Софія. Так, доктор Скасте... А, вони ще прокачуються, до речі, да, за кожне дослідження. Вони прокачуються, так, цей теж прокачується за те, що тут проповідує. Нова Франція, Онтаріо, готові війська. А чому вони не прокачали? А, треба два ходи на відновлення, ну нехай. Так, далі будемо вивчати, ну карабіни, мабуть, ні. Я більше хочу вультштик. Карабіни нам дозволять, ось, французька легка кавалерія, колоніальні драгуни і карабінери. Тобто це кавалерія, яка може стріляти, хоча з коней вони не стріляють, їх треба спішувати. Але вони, до речі, втратили деяку кількість солдатів. Так, ми можемо витратити 6 тисяч на імператорський дворець. Витрачаємо. Тут ми можемо або великий оперний театр, або обсерваторію. Обсерваторія збільшує швидкість будівництва. Будівництва, швидкість дослідження. Тому будуємо обсерваторію, звісно ж. І беремо штурмом Амстердам. Ох, це буде епічно. Противник не здався. Дивно, чому б це він не здався. Так, ось наша армія. А тут не потрібні облогові машини. В них всіх є канати, які вони закидають на стіни і просто по них карабкаються. Тепер питання в тому, чи наша артилерія звідси буде туди дострілювати. Дуже сумнівно. Просто вона не може рухатися. У нас артилерія нерухома. Це максимальна відстань, на яку ми можемо її пересунути. Ну, в принципі, це не розрушуємо. А сюди вона
Ну, може. Сюди мала би стріляти в цей от бастіон. Бастіон може і знищить. Один. Так, друга батарея. Максимально треба до лінії їх вліпити. Дерева заважатимуть нам. Бастіони впадуть. Бастіони впадуть. Так, стріляти з лісу така собі ідея, до речі. Дерева тут заважають стріляти, тому ця батарея фактично не зможе вести вогонь. Вона буде попадати по деревах. Значить, її ставимо десь ось тут. Як там на її досягання? Ну, бастіони ми знищимо. Бастіони ми знищимо, і в кращому випадку у них будуть втрати в людській силі в тих чуваках, які там стоять. До речі, можливо, навіть тут зачіпимо. Так, кавалерія. В принципі, нам тут не допоможе. Розміщається вона в тилу, нехай. Ці не знаю, чи нам допоможуть. Рукопашні пацани, мабуть, таки допоможуть. Ну і основна сила це будуть лінійні піхотинці. Їм доведеться не солодко, чесне слово. Їм точно не солодко буде. Так, є. Таки ми до чогось досягаємо. А, бастіон. Разом з бастіоном, скоріш за все, ці пацани загинуть. Стрільба у відповідь йде. Ауч, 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 ауч. Беремо цих от пацанів. Треба знести ту артилерію. Уся лінійна піхота назад. І ті пацани теж назад. Отам зверху стріляють по нас. Ей, ви по цьому бийте, ні? Чому вони не гасять? Давай зносимо бастіони їм. Так, ви, пацани, теж по бастіону. Вогонь, вогонь. Вони чомусь вирішили не стріляти по бастіонах. Так, цю піхоту є шанс, що ми втратимо. О, піхоту, кавалерію. Вона попаде, скоріш за все, під вогонь ворожої артилерії, ще й з картечної артилерії, скоріш за все. Ми стріляємо по стінах. Чудово. Якщо впадуть стіни, в нас буде прохід не тільки через верх, але і через пробив. Так, мінус бастіон зараз буде один. Ідеально буде ось сюдою в кут, щоб оці три гармати не змогли стріляти. Якщо жахне одна картеччу, то не так буде печально, якщо жахне чотири картеччу. Хоча на кавалерію вистачає і одного залпу. Ну, це сама дешева, сама слабка з усіх наших кавалерій, що є, і тому не критична втрата. Тим паче, уже мінус дві гармати у них, тому що там по чотири людини, по-моєму, на одну гармату треба. Ну так, добиваємо повністю. Щоб вони часом не повернулися. Є. Мінус. Все чудово, відходимо. Відходимо до лісу, пацани. Ай, величезні втрати, величезні просто. Нас розстрілюють. Звідти, що в нас тут? 44%, а тут у нас уже 95%. Зараз бастіон буде знищений. Все. А, ну він, бачите, просто розсипався трішки, та й усе. Більше цікавить розбивка ось цієї стіни. Ух ти, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, лінійка сюди. Ах, гарно! Стрілецьке ополчення і стрілецьке ополчення. Вогонь. В цих, до речі, артилерійських систем, в них безкінечна кількість снарядів.
в артилерії, яка переїжджає, кінчаються снаряди. Бігом! Все, стали, стріляємо. Давайте залп, ну! На, красота! Єее! Все, нас доганяємо і знищуємо. Воу! Це що за дебіл туди стрельнув? От дебільне. Нахрен таке робити? Так, бастіону торба. Далі ми не дострелюємо. А може і дострелюємо. Тут мінус дві гармати. Що вони будуть стріляти? А тут навіть 5 людей на кожен розрахунок потрібно. Там може бути менше, до речі, вони все одно будуть вести вогонь. Артилерія там це не дуже добре. Ну, але я думаю, можна помаленьку пробувати і виходити на ворога. Ну, зараз ще ми... цих на арту кинути. Ну, давайте, вруть так вмруть за Францію. Уч, попали. Ой-ой. Ще трішки. Ще трішечки, зараз вони будуть свої, зараз три гармати буде знищено. Ось так от, вперед. Зараз ця гармата має знищити цю. А, вони дві не стріляють взагалі вже. Бабах. А, все, вони чекають просто на наш удар. Ти-ди-динь. Так, і є мінус війська. А, не знаю, наші побіжать, не побіжать, але гармат в них буде все одно менше. Наші просто розсипались. І таке буває. Що мінус один тільки? О, ще мінус два. Так, нашим можна казати не стріляти більше. В принципі, це безрезультатно. Тут, а ні, хоча одна гармата може продовжувати стрільбу. Ось ця. По цьому бастіону. Так, що там ви, пацани? Дуже цікаво стала їхня піхота лінійна. Достріляємо ось цих, принаймні, пацанів. Добре, кулі безкінечні. Правда, це трохи тупо, але це добре. Так, до речі, ці пацани можуть так от ставати. Є друга діра. Тут пікінери і регулярне ополчення. А там наверху хлам всякий. Так, все, переходимо в звичний режим. Коробки рухаються вперед. Ось так от наші браві французькі лінійні піхотинці виглядають. Це, напевно, було складно воювати в такі роки. Йдеш, лінія, проти тебе стоїть така сама лінія. Стали напроти один одного і шмаляєте. Без прикриття, без нічого, кошмар. Так, мінус пів лінійної піхоти. Треба подивитися в налаштуваннях графіки, що то за фігня така. Давай. Залп, ні? Скільки їх лишилося? 57. Слабо щось вони стріляють. Нехай вони тако зроблять, нехай вони всі перезарядяться.
робите ось так от. А ті тупо стоять. І тепер отак от. Зараз їх мали б розстріляти повністю. Ну, принаймні, ось цих от всіх мали б знищити. Чувак став кущом. Та давайте швидше, ми так до завтра будемо їх винищувати, ви що? Так, цих в класичне трьохлінійне побудування побудувати варто. Мабуть, я просто дуже багато їх поставив, і вони дуже хреново розстрілюють ворога. Давайте ось так, скільки там залишилось? 35. Там хто в нас? Там у нас є теж регулярне ополчення. Іди туди. Ти сюди. А ви двоє не стріляти поки що. Вперед. Так, давайте бігом. Ось тут можна приткнути багнети до гвинтівок і все буде чудово. Так, ви ще вперед трохи треба. Зараз як Голландія впаде, то десь утворяться незалежні країни, а десь утворяться піратські бази. Що там, почнеться залп? А, ще ні. Ще ближче треба. Ну давайте тоді ось. Прям ближче вже нікуди. Вони, до речі, збоку вони не стріляють. Вони будуть чекати, поки ти їх не повернеш передом. Тобто оці от бокові чуваки не будуть нічого робити. Так, що ви там? Стріляти будете? А ну, в теорії будуть, але вони не хочуть. Їм лінь. Так, лінійної піхоти більше немає. Ви, пацани, давайте сюди. Ви не стріляти, у вас вогонь є. Ті чогось не стріляють. Так, добре, тоді беремо що? Беремо штурмом ось це. Ось так от. Зараз займемо тут і будемо стріляти. А тут що в нас? Тут ще є загін лінійної піхоти. І ще є лінійна піхота. Тут трохи є лінійної піхоти, але вони чомусь не хочуть воювати. Так, ви так, побудуйтеся тоді по-інакшому. Можливо, вони хочуть, щоб всі стріляли. І... О! Буде залп. Чудово. Це хто є? Це є пікінери! Залп, стрельте, ну! Ха, стрельнув впритул, молодець. Не зовсім те, що я хотів, але ліпше так, ніж ніяк. Так, якщо зараз все буде добре, то вони будуть виходити, ми будемо їх тупо розстрілювати. Так, це хто такі? Так, штики до бою. І погнали. Сюди ополчення. Теж штики до бою. Кавалерія ось ця і ось ця сюди. Так, хто там штики приєднав? Ось ці приєднали штики. Все, вони вже стріляти більше не будуть. Тіт штурмують. Регулярне ополчення теж пішло в атаку, але дивіться зараз. Де там наші зі штиками? Ну, де штики? Вони мали б присобачити штики сюди, і мали б виглядати вони по-іншому. А, лінійна піхота, вони ж в рядочок стоять. Рядочок зніміть. Тут все.
Так, хто там? Стрілецьке ополчення втекло. В атаку, це знімаємо. Ці в атаку, ці зараз все, ці біжать. Є. Ополчення вже мало ймовірно, що повернеться в бій. Ці теж мало ймовірно, що повернуться в бій. Тепер нам треба розстрілювати решта бійців. Значить, а ми зараз ще й ворота займемо. До речі, то. Туди давай, бігом. Все, там пробились. Пробилися, ми, значить, стаємо. Я навіть не знаю, як тут стати краще. Ось так от, стаємо якось. Рукопашка, ось це хто? Це регулярні. Вони теж прикнули багнети, де вони? А, вони не добігли. Треба ще загін, який... Ось вони. Туди. Займаємо склад. Склад? Арсенал. Арсенал займаємо. Так, ви пацани, бігом, ви так до завтра будете топати, в нас час закінчиться. Аналогічно і ті. Так, ополчення, регулярне ополчення. Просто ті зараз туди забіжать, і вони почнуть розстрілювати генерала. Так, по нас чомусь вогонь не йде. Що з нашими? Наші чого не стріляють? Розміщуйтесь так тоді. Ага, вони... Ополчення то таке. Ополчення то таке. Так, ті втікають. Файно. Ті пацани вже тільки в рукопашну б'ються, а ті теж тільки в рукопашну б'ються. Ви стріляєте, ні? Да. Так, смерть генерала нас цікавить. Генерал помре, ми зможемо їх безкарно знищити. Так, тепер ці стають сюди. Вони вже з примкнутими штиками, їм капець і так. Блін, мене бісить оце от зображення. Що воно так? Тому ви стріляєте хоча б? Все, генералу торба. Ну що, пацани, не хочете стріляти, тоді приштиковуємо штики. Зараз тут буде видно, напевно, як вони їх приштикували. Де штики? Я не поняв. Що за фігня? Тут мало би бути видно, як вони штики присобачили, і прям видно штики. Багнети. Ну ладно, пофіг, генерал все одно помер. Це вже по барабану. Так, я забув відмінити їм лінію, бо то капець. Так, давайте. Хопа. На. А з тої сторони нас ще стріляються. Так, ви, пацани, от сюди. Та й ви, в принципі, теж. Давайте туди. Зараз кавалерія вірветься туди. І все зарішає. Ох, тут махач. Тут саме добре, що вони не можуть по нас стріляти. Бо якби вони могли по нас стріляти, було б все трошки печальніше. Але ми можемо стріляти по них. Так, погнали туди. Так, ще цих ми відправимо сюди, вони підуть і розстріляють цю артилерію. Впритул, фактично, причому ж. Так, ополчення знищуємо. Кавалерія вперед.
Кавалерія, що ви творите? Так, це хто такі? Це є лінійна піхота. Ну там щось вони наділи, але щось не працює, як має працювати це. Так, сюди. Давайте, пацани, вперед, вперед. Прориваємося і все, раз, два, все завершено, так, все, стрілецьке ополчення знищено, ви туди, давайте сюди, ті пацани, хто там, так, у нас там ще лінійна піхота стоїть, так, у нас ще є ось ці пацанчики, давайте, ні, сюди, через цей прохід, це хто такий прибіг, опа, біжить, бідолага, хоче прорватися. А йому все не виходить. Ну, нас втрати тут не надто турбують, тому що все одно ворог більше регіонів немає, війна буде завершена, а більше ворогів немає. Якби ще Австрія була ворогом у нас, або у ворога були ще війська, якими би він міг нас атакувати, о, це би було гірше. Так, ви, пацани, давайте наверх. Це є ополчення. Ну, лінійна піхота найдовше протримається, я так думаю. Але, крім того, ми тут тримаємо центральну площу ще. Так, сюди ми зараз вдаримо в тил цієї лінійної піхоти. Стати ось тут і розстріляти їх нахрен. Давайте, пацани. Прям зі списами ще його. От їхня лінійна піхота так добряче нашу покоцала. Там все добре. Тут ми розірвали ворога повністю. Взагалі без шансів. Для останнього. Ні, ви сюди. Ви сюди вривайтеся. Ті там штурмують. Цих добивають. Все, стоп, розстрілюйте їх нахрін. Так, ви, пацани, можете припиняти вогонь. Ось вони отак от, коротше, лізуть, тільки вони мали би лізти сюди, а вони щось встали, як барани якісь, і стоять. Льо, вперід! Дивіться, 8 пацанів, і вони б'ються до останнього, просто! Жесть, це в них, і в них мертвий генерал. І вони не хочуть здаватися. Прямо до останнього і все, хоч ти трісни. Так, сюди ставимо нашу піхоту. Їм нема куди відступати. Все, аж 3 бійця у них залишилось, і тільки тоді вони здались. Все, там що, там розорені, і там залишилась артилерія, яка теж знищена! Ху-ху! Героїчна перемога! Клас! Так, чудова перемога! Ми знищили ворогу втричі більше військ, ніж він нам майже. Дуже добре, правда, майже втратили кавалерію, але це таке, так, наші прокачалися. Зберегти битву не можна, на жаль. Амстердам наш, держава розгромлена, ха-ха-ха-ха, територія захоплена, Нідерланди, і в нас є покращення генерала. Так, ну вони дуже незадоволені тим, що ми їх захопили, звільнюємо від податків, і вони 100% повстануть, я так майже впевнений, так це все потрібно відремонтувати, напевно. І в нас тепер є ще один інститут в Утрехті, де ми будемо вивчати, соціологію, емпіризм, що він нам дасть, швидкість досліджень, чудово, беремо 6 ходів, але не страшно. І ось зараз покажу вам ось тут, так, це Пуебло, в них була ось тут територія, вона стала ось піратськими,
піратською. І в них ще була ось тут територія, вона теж стала піратською. Тобто зараз Цейлон би нам дуже-дуже здалося брати, щоб ми в Індії мали території. Тому що тут ще є унікальний ресурс, такий як чай, і він нам даватиме хороші бонуси в грошах. Тому є ймовірність, що частина цієї армії завантажиться на ось цей от флот і відправиться завойовувати Індію. А ми на цьому будемо серію завершувати. Пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. Бувайте!